1 жовтня в Україні відзначають День людей похилого віку та День ветерана. Щорічно міський голова Тетіївської об'єднаної територіальної громади Руслан Майструк відвідає мешканців Тетіївського районного територіального центру соціального обслуговування. Цьогоріч до терцентру завітала і секретар виконавчого комітету Тетіївської міської ради Ірина Погоріла. Руслан Володимирович тепло привітав літніх людей та побажав їм міцного здоров'я, довголіття, добра та залишатись в душі та серці завжди молодими, бадьорими і веселими. Він висловив щиру вдячність поважним мешканцям громади за збережене багатство нашого краю, мудрість, а також гідний приклад молодому поколінню. Хочу вам побажати міцного здоров'я, довголіття, натхнення. Ми знаємо за ваші всі заслуги, що ви все життя важко працювали, а тепер треба відпочивати. Вітаємо вас всіх і саме головне – держіться, набирайте здоров'я, довголіття, ми до вас будемо приходити, приходити і приходити. Сьогодні в Тетіївському районному територіальному центрі соціального обслуговування проживає 18 людей. Щоденно вони оточені турботою та теплом спеціалістів центру. Адже увага громадянам похилого віку, ветеранам та інвалідам необхідна кожної хвилини, не як відзначення святкової дати, а як повага до людей, які своєю багаторічною працею заслуговують на глибоку пошану нащадків. Щиро і зворушливо звучали музичні вітання у виконанні аматорів сцени Тетіївського та Денихівського будинків культури. В свою чергу мешканці терцентру подякували гостям за увагу та висловили бажання зустрічатися частіше. Спасибі вам великі, дай вам здоров'я, щоб ми теж були крепко, і щоб ви нас не забували таких. Ми до вас любимо приходити, ви запрошуєте. Ми вас не забудемо, а ви нас не забуваєте.